капать, я так понимаю, что нельзя. Да ничего не надо, должен был сейчас. Да, смотрите, как это делается. Вперед, кто показывает? Ты, я. Ладно, начальник Святого Миколая. Нашу колону очолить справжній святий Миколай. Це означає, що наближається час найкращих свят, час здійснення найзаповітніших мрій, час, коли бажання стають реальністю, час нового 2020 року. Вітаємо зі свята Святого Миколая. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, любові, добра. Довголіття. Самого найкращого в наступному році. Зі святом!